3 кілометри пішки долають діти із села Гнатівки на Чернігівщині, аби дістатися до шкільного автобуса. Через те, що дорога розбита, транспорт не може проїхати населеним пунктом. Хто ж має відремонтувати шлях і коли, дізнавалися наші кореспонденти. Швидкість не більше, як 20 кілометрів на годину. Водії об'їжджають кожну вибоїну. Через бездоріжжя, кажуть селяни, їхньою Гнатівкою проїхати не можуть ні швидка, ні шкільний автобус. Сільська рада, що могла, кирпичами саме, нанімали трактори, кирпичами, піском завозили. Ну, це так, сьогодні зробили, завтра дощ і сніг. Олена – мати 3 дітей, 2 школярі. Жінка каже, інколи змушена залишати їх вдома. Важко добиратися того, що дороги погані є. Автобус, як ультент, не доїжджає. Дітям приходиться приходити сюди, на край села. І буває таке, що і не приїжджаєш взагалі. Усього з Гнатівки до сусідньої Дігтярівки на навчання їздять 10 дітей. Шкільний автобус зупиняється біля села. З іншого кінця села діти йдуть до автобуса пішки 3 кілометри. Потім ще 7 кілометрів їдуть. Батьки школярів звернулися по допомогу до сільради, але там зарадити не змогли. Ремонтувати таку дорогу ми не маємо права, тому що це дорога районного значення. У бюджеті сільської ради не те, щоб не передбачені кошти, їх просто немає. Дорога потребує капітального ремонту, тому що ремонту вона не бачила взагалі за своє існування. Люди написали колективного листа до облавтодору. Незабаром їм відповіли, опікуватись дорогами місцевого значення буде управління капітального будівництва Чернігівської облдержадміністрації. Начальник відділу Валерій Ключник каже, гроші на ремонт є. Які дороги ремонтувати в першу чергу, мають вирішити на місцях. Пропонуємо такий варіант, щоб при обласних районах, державних адміністраціях створити відповідні постійно діючі комісії, щоб люди туди зверталися і розглядали ці питання в цілому. У райдержадміністрації кажуть, коштів на утримання доріг місцевого значення не отримували вже 2 роки. З цього року вже ми були відвідали управління капітального будівництва, і там дійсно нас запевнили, що на цей рік вже на плановий ремонт, не на капітальний, а на утримання доріг виділяються кошти певні. 9 мільйонів там нам виділено на район. Керівник запевнив, щойно гроші надійдуть, перше відремонтують саме дорогу в Гнатівці. Інна Дученко, Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Першому.